Вітаю глядачі телеканалу СТС. В ефірі новини. У студії для вас працює Дмитро Будянський. Далі коротко про головні події цього дня на Сумщині. У Сумах спіймали нетверезого водія без документів. На нього було складено 2 адміністративних матеріали. Багнюка замість тротуару. На вулиці Холодногірській мешканці живуть без якісної доріжки. Мені було обіцяно, що в течение місяця зроблять, але пройшло вже півтора. І авоз і нині там. У старому селі горіло звалище з медичними відходами. 1 травня я смажив у себе в дворі шашлики. От, і замість того, щоб відпочивати, я отримав дзвінок з сусідньої вулиці від свого знайомого хлопця про те, що в нас горить склад. Я такий думаю, в смислі горить склад? Його ж мали вже якось прибрати. На Сумщині за минулу добу коронавірусну інфекцію підтвердили у 139 мешканців. Найбільше нових випадків зафіксували в обласному центрі – 33. Померли від ускладнень недуги 14 осіб. Кількість пацієнтів, які одужали за останню добу, у 3 рази перевищує кількість нових підтверджених випадків. Станом на 6 травня подолали хворобу ще 446 жителів області. Варто зауважити, Сумщина наближається до виходу з червоної зони. За добу вперше за тривалий час у нас не перевищений епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ. Втім, ще високим залишається коефіцієнт виявлення нових випадків коронавірусу. У Сумах змінили карантинні обмеження. Відтак, з 11 травня учні перших-четвертих класів повертаються за парти. І це не залежить від того, в якій зоні епіднебезпеки перебуватиме Сумщина. Якщо ми потрапляємо в помаранчеву зону, то у нас вже перші 11 класи з 11 числа точно будуть йти на навчання. Також на засіданні обговорювали роботу літніх майданчиків. Один із членів виконкому запропонував дозволити їм працювати у червоній зоні. Втім, пропозицію не підтримали, натомість ухвалили рішення, аби підприємці могли одразу вийти на роботу, тільки-но показники коронавірусу в області будуть в нормі. Навіть якщо буде складна ситуація, це буде вихідний день, наприклад, і комісія державна не збирається, то я думаю, що по цим показникам і з відповідним повідомленням обласної адміністрації ми будемо оприлюднювати даний проєкт рішення і починати працювати по вимогам помаранчевої зони. На вулиці Іллінській п'яний водій в'їхав у легковик. Сталося це після того, як кермувальника зупинили патрульні, адже той їхав по зустрічній смузі. Після сигналу інспекторів чоловік проїхав ще кілька десятків метрів і лише потім зупинився, але через неуважність зіткнувся з автівкою, яка стояла попереду. Під час спілкування у водія помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Ви алкогольні напої сьогодні вживали? Сьогодні ні. Не вживали алкогольні напої? Сьогодні ні. Тест на стан алкогольного сп'яніння. Готові пройти на місці зупинки транспортного засобу? Що ви кажете? Кажу, тест на стан алкогольного сп'яніння за допомогою газонедрагер. Готові пройти на місці? Ні, не хочу я так. Не хочу, це процедура. Вам пропонують пройти. Ви готові чи не готові? Я не готовий. Ви відмовляєтесь від проходження? Відмовляюсь. На нього було складено 2 адміністративних матеріали, а саме за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння особою, яка керує з ознаками сп'яніння, а також за вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Матеріали будуть передані до суду. Цього ж дня патрульні спіймали ще одного керманича, який їхав під градусом. Сталося це на вулиці Покровській. 23-річний водій автомобіля АЗЛК порушив правила дорожнього руху, після чого його зупинили патрульні. Спілкуючись із водієм, копи запідозрили, що кермувальник не тверезий, але той переконував їх у зворотному. Підозр поліцейських підтвердив результат алкотестеру, який показав, що норму водій перевищив у 7 разів. Все, что больше 0,2, считается алкогольным опьянением. На данный момент идет анализ. 1,40 – это алкогольное опьянение. Увидели? Потім чоловік все ж зізнався, що дійсно вживав алкогольні напої, однак сподівався на те, що прилад не зафіксує стану сп'яніння. На нього було складено 2 адміністративних матеріали, а саме протокол за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння та постанову за керування автомобілем без відповідних документів. Ви в зоні ризику. На Сумщині зловмисник, який представився лікарем, запропонував подружжю пенсіонерів вакцинуватися від COVID-19. Та замість вакцини увів снодійне для тварин. Після того, як подружжя заснуло, псевдолікар почав шукати гроші та цінні речі. Але отримати бажаного не зміг, вчасно прокинулася господиня. В
Втікаючи, зловмисник прихопив з собою мобільний телефон та банківську картку, після чого підпалив веранду, аби приховати злочин та позбутися свідків. Наразі зловмисник затримано. За даним фактом відкрите кримінальне провадження «Розбій». Санкція статті передбачає позбавлення волі до 12 років. Замість тротуару багнюка на вулиці Холодногірській мешканці після дощів не можуть нормально пройти біля будинків, оскільки там відсутня доріжка. Детальніше про проблему та шляхи її вирішення дивіться далі у сюжеті. Це один із спальних районів міста – вулиці Холодногірська та Реміснича. У тутешніх будинках мешкають сотні жителів. І щодня більшість з них ходять цією доріжкою, адже йти попід дорогою – не вихід. Ось так ця ділянка виглядає кожного разу навесні або після дощу. Це на відео зафільмував сумчанин Євгеній, який кілька місяців намагається достукатись до влади, аби проблему вирішили. Этой дорогой, вот еще одна смежная дорога, да, которая ведет в арку на Ремесленную 6. И там пройти невозможно, грязь. После дождя одна грязь. Я, в свою очередь, выступил с инициативой, пошел на прием к Жургве, попросил, пожалуйста, вы насыпьте хотя бы щебня, срез асфальта, что-нибудь. То есть что-нибудь, чтобы людям возможно было ходить. До департаменту інфраструктури Євгеній звертався ще у березні цього року. Тоді один зі співробітників пообіцяв за місяць все зробити. Про це свідчить переписка чоловіка з працівником, яку сумчанин виклав у себе на сторінці Facebook. Мені було обіцяно, що в течение місяця зроблять. Но прошло уже полтора, и авось и ныне там. У департаменті інфраструктури про цю проблему знають. Директор запевнив, виїжджали на місце, аби розібратися, як її вирішити. Тротуар там робити не вийде, там треба зробити просто підсипку, щоб коли дощ йде, люди хоча б грязь не носили. Тому, як буде тільки срізатися срез на дорозі, будемо туди робити підсипку. Втім, коли мешканцям зроблять доріжку, поки невідомо, адже насипати будуть залишки асфальту, який зріжуть після ремонту доріг у місті, а саме вулиці Харківської, проспекту Лужпи тощо. І наразі на цих автошляхах капітальних робот ще не проводять. А щодо обіцянки свого підлеглого зробити все за місяць, Олександр Жорба запевнив, з'ясує, чому виникло таке непорозуміння. Новини СТС. Шприци, термометри та батарейки. Під Сумами загорілося звалище небезпечних відходів. Жителі стурбовані, вже бояться, що це сміття може шкідливо вплинути на їхнє здоров'я. Коли село врешті звільнять від цього смітника, дивіться далі в сюжеті. Під Сумами горіло звалище медичних відходів. Сталося це 1 травня близько 9 вечора у старому селі. Дмитро був свідком тієї пожежі. 1 травня я смажив у себе в дворі шашлики. І замість того, щоб відпочивати, я отримав дзвінок з сусідньої вулиці від свого знайомого хлопця про те, що в нас горить склад. Я такий думаю, в смислі горить склад? Його ж мали вже якось прибрати. Але, як бачимо, ніхто його не прибрав. Тут серед купи сміття – медичні пробірки, шприци, батарейки та ще частина небезпечних предметів, які, до речі, завозились з інших областей. В даний момент за моєю спиною знаходиться близько 20 тонн небезпечних першої категорії відходів. Тобто там батарейки, капельні якісь системи, ковідні пробірочки, туберкульозні пробірочки, ну і все таке інше. З лівої сторони ми бачимо на землі, бачите, таке скло наче. Це наче звичайне скло, але насправді це люмінесцентні лампи і градусники. Там стояли бетономішалки, куди місцеві представники це все вигружали і перебивали на дрібну фракцію, розподіляючи скло з металом. Це сміттєзвалище належить фірмі «Полімербут». Заступник директора приїхав на місце, але спілкуватися на камеру відмовився. У приватній бесіді він повідомив, що наразі сміття із села вивозиться на спеціалізовані захоронення. Куди саме перенаправляють його, не говорить. Але місцеві впевнені, що ніяких спеціальних захоронень немає, його просто розвозять областю. Його вивозять, але куди? Ніхто не контролює його вивіз. Плюс йде таке, те, що його спалюють, яке негативно впливає на стан здоров'я всіх людей. Тим паче, що це є ртуть, яка має вплив такий, що вона накопичується, вона не зразу, люди відпочивають її дію, але потім негативний вплив на нирки, на нервову систему. Вивозять, вивозять дуже-дуже не швидко, як би сказати. Вони у неділю 4 тонни беруть, пересортировують його, пластик вивозять десь на Харків, а ті відходи вивозять на полігон у Бобрик. Питання щодо звалища жителі села неодноразово підіймали як на місцевому, так і на обласному та всеукраїнському рівні. У нас було в обласній раді теж круглий стіл із замгубернатора Хоми Максименка.
який нас собирав на круглому столі, ну, була така розмова, що дав він нам рекомендації присутнім, екологія була, там, прокуратура, що должні то-то-то-то, Нижньосеровецький суспільцем у нас був голова нашої ради. Ну, а питання не вирішується. У облдержадміністрації пояснюють, що жителі і справді зверталися. Просили виділити кошти на утилізацію сміття, але зробити цього область не може, адже це розцінюватиметься як нецільове використання бюджетних коштів. Виділення бюджетних коштів для проведення цих робіт неможливе, оскільки відходи мають власника. Власником є ТОВ «Суми Полімербуд», що і було підтверджено ще раз вироком суду. Останні дослідження, проведені у квітні, показали, що в селі в рази перевищено вміст ртуті та формальдегідів у повітрі. Неодноразово на перевірки приїжджала екоінспекція та виявила ряд порушень, про які повідомила правоохоронців. Було здійснено позапланову перевірку, в ході якої був встановлений факт розміщення відходів різних кваліфікаційних угрупувань. Було видано припис щодо усунення даного правопорушення. Відповідальні особи були притягнені до адміністративної відповідальності. Наразі всі матеріали передані до правоохоронних органів. Нині цією справою займається поліція. У минулому році поліцією було відкрите кримінальне провадження. Судом було оштрафовано винуватця на 17 тисяч гривень і зобов'язано ліквідувати сміття. Проте цього зроблено не було. Люди продовжили скаржитися до поліції, і у поліції відкрили знову кримінальне провадження за статтею 325 Кримінального кодексу України «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням». Попереду спекотне літо, і жителі занепокоєні, що той весь шкідливий смітник може загорітися повторно. Новини СТС. Наразі це всі новини. Попереду останній на цьому тижні робочий день, тож проведіть його у приємних клопотах разом з телеканалом СТС.